Ми зараз знаходимося у центрі села Білозірка. Зараз 11 година. О цій порі стартує сільська толока. Галина родом з Черкащини. У Білозірці 10 років. Жінка тут вийшла заміж. У мене троє діток. Хочеться, щоб вони виходили в чисте, файне село, щоб їм було де погратися. Гелячки стягуємо, загрібаємо, підметаємо, збираємо різний мусор. Ніні Довгалюк, 66. Вона найстарша учасниця акції. Про толоку почула після відправи у церкві. Я таку толоку, відколи я жителька місцева, відколи то перший раз така толока, грандіозна, як я кажу. Ну, а я як громадянка свідома, трошки наймолодша в тім когорті всіх, рішила прийти, взяла свої грабельки і рішила прийти, помогти прибрати наше село, то наш імідж, то наше лице. Також під час толоки засипали щебенем ями на мосту Білозірської центральної дороги. Щебінь закупив один із орендарів сільських паїв, каже сільський голова Володимир Горносум. Тут на цій дорозі 30 тонн. І там 30, десь 60. Дорога продвигається, бо у нас є така вулиця Вербова, вона дуже довга. Там ще були тільки колії від цього, ніякого твердого покриття, нічого не було. Потрошки дорога продвигається туди, в сторону кінця села, щоб можна було заїхати, виїхати тудою. Багато щебеню так завезли вулиця Андрія Юркевича, герой, який загинув, родом з Білозір. Дорога дуже потребує цього, а настрій бойовий, йде весна, потрібно підтримувати форму, то якби і за компанію, і село допомога, ну і для нас фітнес-хвилинка. За 2 години роботи вивезли 5 підвод сміття та 2 камази гілля. Роботи зроблено, як для такої кількості людей, багато, через те, що зачищений центр села, частково, бо було більше людей, я сподіваюся, що буде більше. На 2-й тиждень шушківці роблять, і село Синівці так само робить таке. Долучається до флешмобу, я так чув, і Вишгородок, і в Ланіцях молодь там збирається. Ну, сподіваюся, що це буде хорошим початком. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини.